Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. У цьому випуску дивіться про таке. Сьогодні у Бурсуківській громаді Лановецького району день жалоби за загиблим бійцем з Тернопільщини. У Тернополі згоріла дерев'яна будівля поблизу Зеленої церкви. 19 випускників 12 закладів інтернатного типу Тернопільщини отримали в Одесі підтримки. 35 поєдинків провели сьогодні на літній естраді Тернопільського парку імені Тараса Шевченка учасники Кубку України з універсального бою. Сьогодні у Бурсуківській громаді Лановецького району день жалоби за загиблим бійцем з Тернопільщини. Про це повідомив голова Бурсуківської сільської ради Іван Друзь. Так в громаді вшановують пам'ять загиблого вчора військовослужбовця 20-річного Віталія Сопка. Він жив у селі Нападівка Лановецького району. Вчора зранку нам надійшла інформація, що загинув на фронті Сопко Віталій Олегович, який є жителем нашої громади. І мною було прийнято рішення підготувати проєкт розпорядження про оголошення сьогоднішнього дня днем жалоби. Вчора ми його підготували, оприлюднили відповідно до чинного законодавства. Сьогодні на державних установах і адміністративних будинках приспущені державні прапори, також вивішені чорні траурні стрічки, скасовані всі масові заходи, які мали відбуватися вчора, зокрема, і сьогодні. Зазначу, вчора в зоні проведення операції об'єднаних сил загинув військовослужбовець Тернопільщини Віталій Сопко. Про це повідомив тимчасово виконувач обов'язки військового комісара Лановецького районного комісаріату майор Олексій Резнік. За його словами, Віталій Сопко – матрос, гранатометник піхотного взводу 35-ї бригади морської піхоти Збройних сил України. Контракт зі Збройними силами хлопець підписав близько 2 років тому. Водій та пасажирка мотоцикла «Мустанг» загинули сьогодні вночі внаслідок зіткнення з автомобілем «Ланос». Про це повідомив оперативний черговий обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, аварія трапилась близько 2:00 ночі в селі Великі Гаї Тернопільського району на вулиці Галицькій. 47-річний чоловік та 45-річна жінка були жителями села Застінка Тернопільського району. У Тернополі згоріла дерев'яна будівля поблизу Зеленої церкви. Пожежа розпочалась сьогодні вночі о 3:12. Про це повідомив оперативний черговий обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, це нежитлове приміщення за адресою вулиця Багата, 2, поблизу Катедрального собору Різдва Христового, тобто Зеленої церкви. Це кадри пожежі. Площа будівлі становила 15 метрів квадратних. Внаслідок пожежі ніхто не травмувався. Власника будівлі встановлюють, каже Ярослав Скалецький. За словами речниці Державної служби з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області Ірини Крупи, пожежу гасили близько 45 хвилин. Близько 11 години пожежників за цією адресою викликали знову. Будівля диміла, каже Ірина Крупа. Загасили її за кілька хвилин. Дев'ятнадцять випускників 12 закладів інтернатного типу Тернопільщини отримали валізи підтримки. Цю акцію організували представники благодійного фонду «Майбутнє сиріт», каже його керівник Андрій Назаренко. За його словами, у валізах речі першої необхідності, які будуть потрібні випускникам під час проживання у гуртожитках з 1 вересня, коли вони стануть студентами. Також він повідомив, що допомогу отримали всі випускники закладів інтернатного типу області, які є сиротами або позбавлені батьківського піклування. На врученні валіз побувала наша кореспондентка Ірина Терлюк. 13-та година, ми знаходимося у ресурсному центрі благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Ось тут знаходяться пакети із речами першої необхідності для 19 вихованців закладів інтернатного типу Тернопільщини. Це Владислав Пузаков, випускник Бережанської школи-інтернату. Каже, з 1 вересня навчатиметься у Тернопільському училищі номер 2 на електрогазозварника. Хлопець показує, що отримав від благодійників. Сковорідка. Це білизна. Рушник. Це покривало. Подушка. Мені ті речі потрібні, бо я буду їх використовувати кожен день, бо я їх не маю. Любов Шмиглик – випускниця Гримаєлівської школи-інтернату. Поступила до Скалацького ліцею. З цієї сумки я витягнула чайник, сковородку,
весь цей посуд, щоб в закладі, там, де я буду навчатися, в Скалаті, я буду йшла на повара-кондитера-офіціанта, щоб мала з чого варити їсти, з чого їсти. Гуртожитку я не буду, не мала б з них, з чого їсти. Треба було б купуватися все, але на це б пішло б багато коштів. Дали гуртожиток, можна навіть і завтра перевозити все. Керівник благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко каже, один набір допомоги для випускника інтернату вартує 2900 гривень. До даної акції «Валіза підтримки випускнику» долучилося 14 благодійників. В основному це тернополяни. І одні приносили речі, які були потрібні по списку, а другі – це передавали гроші на рахунок фонду, і за ці кошти були придбані ці речі першої необхідності, кухонне приладдя. Була людина з-за кордону, з Лондона, яка закупила повністю подушки, ковдри і постіль для випускників. І передала це прямо з Лондона. Місцевий ресторан долучився до даної акції. Зібрали вони дещо під час проведення акції у себе в ресторані кошти. І решта вони сьогодні заспонсорували ще й піцу і сік, щоб ми мали таку собі піцца-паті. Маємо зараз 53 тисячі вартість всього набору для всіх випускників 19-ти. З них 23 тисячі гривень прийшло на рахунок фонду грошима. Решта – це вартість товару, яку принесли люди матеріальними речами. Координатор благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Ірина Вакалюк розповіла випускникам інтернатних закладів, чим вони можуть користуватися у цьому ресурсному центрі благодійного фонду. Зокрема, в нас є роботи якраз саме принтера, комп'ютера, сканера, міні-бібліотеки. Крім того, у нас є пральна машина, у нас є душова кабіна, ну і така міні-кухня, я б більше сказала, якісь такі, як кава, чай є, щоб студент міг собі попити. Цей ресурсний центр, він передбачає дати можливість, дати підтримку тим випускникам, які цього потребують. Вони можуть прийти, передзвонити і за будь-якою проблемою чи вирішенням тої чи іншої ситуації, буде знати, що тут буде відповідь. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тридцять п'ять поєдинків провели сьогодні на літній естраді Тернопільського парку імені Тараса Шевченка учасники Кубку України з універсального бою. У змаганнях, які тривають з 23 до 27 серпня, беруть участь 127 спортсменів з 11 областей. Повідомив суддя цих змагань Андрій Чудик. Подробиці у сюжеті. У першому поєдинку зустрілися Олександр Питель з Тернополя та Євгеній Хотінь, який представляє команду Львівської області. Спортсмени подолали смугу перешкод, після чого зустрілися у рукопашному бою. У першому поєдинку виграв Євгеній Хотінь. Універсальним боєм він займається 3 роки. Я виграв чисто перемогою бойовим прийомом на руку. Змагання дуже серйозні, дуже класні. Хочу сказати, виграв чи програв, не є різниці. Головне, що ти набрався певного досвіду. Олександр Питель з тернопільської команди оцінив суперника. Суперник хороший, гарно попрацювали, хороший дух, привели дух. Одночасно взаємоповага. Суддя національної категорії Андрій Чудик розповів, сьогодні і завтра поєдинки з універсального бою відбуватимуться у категорії класика. Після проходження смуги перешкод спортсмени в рингу змагаються із застосуванням ударної техніки, китків, больових та задушливих прийомів. У вагових категоріях у чоловіків 9 вагових категорій, починаючи від категорії до 60 кг, і найважча категорія – це понад 95 кг. Градація вагових категорій йде по 5 кг. У жінок 7 вагових категорій, найменше до 48 кілограмів і найбільше понад 78 кілограмів. Фінальні і півфінальні поєдинки Кубку України з універсального бою відбудуться завтра. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Кубку України з універсального бою взяли участь спортсмени-представники Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, Служби з надзвичайних ситуацій та Служби безпеки України. Організували Кубок України з універсального бою у Тернополі Федерація універсального бою України, Міністерство молоді та спорту, Тернопільська міська рада, розповів організатор Микола Подоляк.
30 хлопців і дівчат беруть участь у першому всеукраїнському рейтинговому турнірі з тенісу у Тернополі. Він відбувається на трьох тенісних кортах «Централ Парк» у парку Топільче. З двох сетів вони грають до 6 геймів. От, і хто виграв, той проходить далі, хто програв, вилітає. Є учасники як і серед хлопчиків, так і серед дівчат, які входять в десятку кращих в Україні. Представники з Франківська. І серед дівчат, і серед хлопців вони входять в десятку кращих в Україні. Там є представниця, дівчинка і хлопчик. Тобто вони якби фаворитами рахуються. Тернопільська команда – це приблизно троє-четверо чоловік тут приймають участь. Теж непогані гравці. Спортсмени з 8 областей України віком від 10 до 12 років змагаються за олімпійською системою. В одиночному та парному розрядах, розповів організатор змагань Олександр Цибульський. Нагородження переможців турніру відбудеться 28 серпня, повідомив Олександр Цибульський. На цю мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.